скандальний законопроект нардепа Бужанського та 30-та річниця українського суверенітету. Про найважливіше за тиждень говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва, і це постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Говориш українською? Дискримінуєш нацменшини. Впрочем, нічого нового. Слуга народу Максим Бужанський вніс до Верховної Ради законопроект, який передбачає правки до існуючого закону про освіту. Змін всього дві. Перше – це скасувати обов'язковий перехід російськомовних шкіл та класів на державну мову навчання вже із вересня цього року. Бужанський пропонує, аби російськомовні класи разом із класами національних меншин, які навчаються мовами Євросоюзу, перейшли на державну мову із 2023 року. Ну і друга, що випливає з першої, це прибрати з закону про освіту дискримінуючу, на думку Бужанського, норму. Ініціативу одразу ж підхопили любителі руского міра. Закон, який Зеленський підписав 13 марта, коли у нас почало ситуации с коронавирусом, который, по сути говоря, носит дискриминационный характер закона о среднем образовании, который регламентирует собой, что с 1 сентября дети должны были перейти массово там на обучение в школах, по сути говоря, на украинском языке. Ничего хорошего это ж не дает. На самом деле, вопрос языка, он просто разделяет общество. Ой, дурак! Так, це той самий Андрій Лесик, керівник харківського осередку ОПЗЖ. Ну, той, в якого Путін головного мозку. Я не вважаю Російську Федерацію, що вона в нас ворог. Ах так, цього разу він теж заявляв, що Росія – наша сестричка. Я вважаю, що русські і українці – це два братських народи. Ну і оскільки ми вже один народ, то питання наявності двох мов його розділяє. Каже Андрій. Слышь, кум, одного не пойму. Мы же с тобой украинцы. Да. А почему же мы все время на русском языке говорим? А как же тогда русские зрители поймут, какие мы с тобой дебилы? И якщо чесно, я з ним погоджуюсь. Одна держава, один народ, одна мова. Тільки з однією поправкою. Українська держава, український народ і мова українська. Державна мова, конституційний лад – це елементи державності. Це елементи, в тому числі, інформаційної безпеки. Якщо ми не будемо розмовляти своєю мовою, тоді треба готуватися розмовляти мовою того, хто хоче загарбати нас. Вкидувати зараз питання про відкат назад по перегляду статусу державної мови в Україні, визначеною Конституцією, це фактично атаки агресора, який в тому числі веде інформаційну війну всередині нас, для того, щоб довести тезу. Перше, що ми не до держави, ми не здатні створити свою власну державу. А по-друге, це теорія керованого хаосу ззовні. Власне, мова і є тим елементом, який виокремлює нас як націю. Є мова, значить є держава. На відміну від певної частини українського суспільства, Путін дуже добре розуміє, що Росія є там, де є російська мова. Крапка. Якщо суспільство цього не може ще сьогодні усвідомити, то мені доведеться процитувати древніх латинян, які казали на цю тему дуже просто. Це вже для тих, які кажуть, що мова – це не політика. Чия мова, того й влада. Тобто боротьба за українську мову в Україні – це насправді боротьба за владу українців. Учора парламент відклав розгляд законопроекту Бужанського аж до осені. І знаєте, в мене є передчуття, що і тоді він не назбирає потрібних голосів. Адже слуги народу попросту бояться йти у відвертий наступ на українськість. Принаймні, поки що. Дійсно, є здраве зерно в цьому законопроєкті. Цей законопроєкт не повертає російськомовні школи, тому що до 1 вересня вони ще існують. Цей законопроєкт просто урівнює школи, російськомовні школи з угорською мовою і всі інше. Все. Я не буду підтримувати цей законопроект. Да, це моя позиція, яку я заявляв і під час виборів, і неодноразово в стрімах своїх, і на інтерв'ю. Проте, будь ласка, не ведіться на маніпуляції, тому що кому вигідний цей законопроект? Цитуючи Лесю Українку, щоб не плакать, я сміялась. Хоча, можливо, і нічого дивного. Наші гості, привідкриваючи кулуарну політичну завісу, кажуть, що у слуг такий стан справ – норма. Якщо ви зловите депутата від
«Слуги народу», наприклад, зі Львова, він вам буде відхрещуватись від цього законопроекту і скаже, та що ти? Я не згоден. Я не згоден. І от нас пробують нав'язати отаку позицію, що, мовляв, є якісь дві позиції в «Слуги народу». А насправді це є таке собі флюгерство і намагання сподобатись всім. А як показують рейтинги, прагнути сподобатись таки треба, бо виборці продовжують зневірятися у обраній владі. Колишні 73% тих, хто проголосували за феномен і ледь не українського месію Зеленського-Голобородька, зараз перетворилися на 41% тих, хто ще продовжує довіряти президентові. 16 липня 1990 року Верховна Рада ще тодішньої УРСР ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Цей документ став першим кроком до здобуття нашої незалежності. Сьогодні 30 років проголошення суверенітету. Сьогодні українська нація сказала, що вона не просто нація. Вона готова стати державницькою нацією. Вона готова збудувати власну державу, де саме українець буде мати можливість себе реалізувати. От за цю можливість, я думаю, що варто виходити на майдани. За цю можливість варто боронити власні інтереси. І за цю можливість варто нав'язувати Україні наш проукраїнський порядок денний. Саме таким підходом ми можемо захистити і власний дім, і збудувати таку країну, якою ми будемо пишатись. Історія циклічна. Минуло 30 років, але ми все ще змушені боротися за нашу незалежність. Ми пережили 3 революції і не здалися. Наше прагнення до волі сильніше за будь-які атаки ворогів. І якщо тоді нам вдалося, то вдасться і зараз, бо в нас є мова, культура і традиції. Тож давайте цінувати те, що ми маємо. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, традиційно підтримайте мене вподобайкою, стежте за нашими оновленнями, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах і не забудьте, наступного четверга о 19:15 ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!